Важка доба на фронті. В українському війську втрати. Трьох окупантів знищено. За погроми і безлад у Франції позбавили волі понад 20 жовтих жилетів. Генеральне прибирання у зоні відчуження. Прип'ять готують до туристичного сезону. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Українського політв'язня Павла Гриба засудили до 6 років позбавлення волі. Вирок 2 години тому ухвалив Північно-Кавказький окружний суд у Ростові-на-Дону. Павло у відповідь оголосив голодування. Батько політв'язня Ігор Гриб заявив, що сторона захисту подаватиме апеляцію, зокрема і до Європейського суду з прав людини. Адже син зазнавав тортур. 20-річному хлопцеві закидають схиляння до тероризму. Напередодні Павло Гриб мав у суді прикінцеве слово. Бранець не визнав обвинувачень, а також побажав усім українським патріотам гідно пройти полон. По справді й совісті. Нагадаю, Павло Гриб зник у серпні 2017-го. Згодом стало відомо, що його викрали співробітники російської ФСБ, коли він поїхав до Білорусі. Ілюзій стосовно виправдовального вироку у нас і немає, і не було. Це смертельний вирок для Павла, бо знаходження його за ґратами з його хворобою, смертельно небезпечною, і надання, і термінової ненадання лікування в спеціалізованому закладі приведе Павла до могили. І той стан здоров'я, який ми спостерігаємо на останніх судових засіданнях, коли на останніх 5 засіданнях викликалася швидка допомога, про це говорить. Сьогодні вночі російські бойовики атакували український опорний пункт поблизу селища Золоте-1 на Луганщині. Під час обстрілу поранено 1 бійця. Загалом за добу ворог 7 разів атакував позиції армійців. Із мінометів бив по Кримському та Золотому 4, випустив 50 мін. 1 український військовий загинув, 2 зазнали поранень. Вогнем у відповідь армійці знищили 3 найманців і поранили 6. СБУ запобігла теракту у Харківському метрополітені. Оперативники спільно із контррозвідкою з'ясували, що спецслужби Кремля завербували харків'янина, який напередодні виборів мав улаштувати вибух із численними жертвами. Куратори передали йому пристрій потужністю 600 грамів тротилу та інструкції, як його задіяти за допомогою телефону. Зловмисник начинив пристосування цвяхами, шурупами та гайками і встановив на станції метро «Індустріальна». Одразу після цього зловмисника затримали. Вибуховий пристрій згодом підірвали у безлюдному місці. Цього тижня українська поліція перейшла на посилений режим служби через майбутні вибори президента. Про це заявив голова координаційного штабу МВС України Іван Стойко. За його словами, за порядком під час виборів стежитимуть понад 134 тисячі правоохоронців. Очільник штабу наголосив, МВС готове до будь-якого перебігу подій і зобов'язується запобігти незаконним діям та проявам агресії. Одразу 3 жінок збила маршрутка напередодні в Києві. Аварія сталася на пішохідному переході біля станції метро Дорогожичі. Постраждалих ушпиталили. Це відео з камер спостереження. На кадрах помітно, що автобус їде на червоне світло. Його водія вже допитали. За попередньою інформацією поліції, чоловік був тверезим. У машини відмовили гальма. Київський міський голова Віталій Кличко пообіцяв, що розслідування цієї ДТП відбудеться відкрито й у стислі терміни. І додав, що ініціює перевірку підприємства, якому належить маршрутне таксі. Під Херсоном палають плавні. Фото та відео пожежі місцеві жителі активно публікують у соцмережах. Густий чорний дим навис над Дніпром. За словами очевидців, є кілька осередків займання. Вогонь уже підступає до будинків. Людям важко дихати. Місцеві жителі говорять про умисний підпал. Надзвичайники повідомляють, що їм вдалося взяти поширення вогню під контроль. Потужне транснаціональне угруповання наркоділків викрила СБУ. Організували нелегальний бізнес громадяни Росії, які перебувають у міжнародному розшуку. Вони створили велику мережу з продажу наркотиків за криптовалюту у країнах колишнього СНД. Збували товар через сайти та чат-боти у Телеграмі.
Щоденний обіг ділків становив понад 200 мільйонів російських рублів, а їхній штат налічував майже 1000 осіб. Головний офіс був в Україні, а керували ним дистанційно з країн Латинської Америки. Під час обшуків правоохоронці вилучили наркотики, вогнепальну зброю та навіть вибухівку. Зараз встановлюють усіх причетних до оборудки. У Харкові виступають проти створення полігону ртутних відходів. Єдине в Україні підприємство з утилізації люмінесцентних ламп, яке раніше працювало в Горлівці, планує встановити промислове обладнання не просто в межах міста, а між двома спальними районами. Докладніше Світлана Шекера. Еколог Сергій Шапаренко веде нас до звалища у промисловій зоні. Метамізол, содіум, от бочка. Це хімічне названня анальгіна. По міжнародній класифікації. Вон коробка з-під бронхолітіна. Це територія, де згідно з реєстрами розташоване підприємство, яке займається утилізацією хімічних речовин та ліків. Екологи показують, у чому насправді полягає ця утилізація. Вон таблетки, це от то, що вони не прикопали. Тут присипано землею, там вони валяються на поверхності і згорнуті всі туди. Вот это вот, вот остатки ртутних ламп. Здесь битые, которые еще не прибрали. А це шматки толю та шприци. Подекуди видно сліди згарищ. За попередніми підрахунками екологів, токсичне сміття, медичні відходи, уламки ртутних ламп тут прикопані на території більше 2 гектарів. Рештки цих шкідливих речовин, кажуть екологи, неминуче попадуть у ґрунтові води. Поруч річка Немишля, за 300 метрів садове товариство та житлові мікрорайони. Ця ж компанія «Харків Еко», дізналися активісти, має намір побудувати тут ще й установку з переробки люмінесцентних ламп та отримання ртуті. Дозвіл на розміщення виробництва найвищого ступеню небезпеки намагаються отримати без проходження законних процедур. Ми знаємо, що ще літом 2017 року департамент комунального господарства Харківського міського совету согласовал так называемое заявление о намерениях о планируемой деятельности предприятия ТОВ «Харьков ЭК». Это не является законным согласованием от местного самоуправления. На громадські слухання, які влаштувала компанія, екологи прийшли з плакатами. Кажуть, переробляти ртуть у межах міста неприпустимо. В городе невозможно обеспечить санитарно-защитную зону шириной 1000 метров. Ну просто нету такой территории. Более того, это должна быть не просто выжженная, отчужденная земля. Это должна быть засаженная на 50% зелеными насаждениями шириной. Співзасновник підприємства «Харків Еко», який до того займався утилізацією ртутних відходів в Горлівці, проблеми не бачить. Та й обсяги, каже, невеликі – до 15 тонн ртуті на рік. Наша установка дозволяє обеспечити 100% герметизацію технологических газов с окружающей средой. Поэтому выбросы здесь минимальные. Значит, если установка рассчитана на 1 250 000 ламп и получение из вторичного богатого сырья до 5 тонн ртути, она больше 2,5 килограмм выбросить не может. Здесь нет никакой реальной угрозы. Громадські слухання так і не відбулися. Активісти спіймали представника Мінприроди, який приїхав з уже готовим актом про те, що громада не з'явилася. Обурені харків'яни пообіцяли звернутися до суду, щоб не допустити створення у місті полігону ртутних відходів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». Прип'ять готують до початку туристичного сезону, адже щороку на екскурсію сюди приїздять десятки тисяч людей. Саме тому у місті вирішили влаштувати генеральне прибирання. У зоні відчуження побувала наш кореспондент Іванна Іліна. Пластик, поліетиленові пакети, скло та навіть одяг – усе це в Чорнобильській зоні відчуження залишили туристи та сталкери за останній рік. Через великий потік людей контролювати кожного, розповідають екскурсоводи, неможливо. Тож перед початком туристичного сезону територію вирішили прибрати. Дуже багато пластикових бутилок залишають. Є також речі, там можна подивитися. Железные банки, бутылки. В квартирах можно найти еще множество там вещей, которые остались после жителей города здесь. Много газет. В некоторых почтовых ящиках еще остались газеты за 26 число после аварии. Записки людей, которые покидали квартиры. Акцію організували члени Асоціації чорнобильських туроператорів. Кажуть, лише за минулий рік тут побувало понад 50 тисяч відвідувачів. Прибирають радіоактивне сміття учасники лише в спецодязі. Роблять це задля власної ж безпеки. Я работаю здесь гидом, я, в принципе, знаю нормы безопасности. Плюс мы все в нужной защите для того, чтобы можно было работать с землей, можно было убирать мусор.
Ну і тим більше, це частина маршруту, де ми робимо уборку, це якраз туристичний маршрут. Радіації не бояться ані туристи, ані тутешні працівники. Мовляв, сьогодні тут значно безпечніше, ніж 33 роки тому. Рівні радіації в порівнянні з тим, що я міряв влітку 86-го року на маршрутах розвідки, вони зменшились в 1000 разів. В цілому за день перебування в зоні туристи одержують таку дозу, як за годину польоту в сучасному авіалайнері. Таке ж саме гамма-промінення. Попри те, що прибирання на території в самому розпалі, відвідувачів це не зупиняє. Нині сюди приїздять і українці, і іноземці. Небезпеки для свого здоров'я не бояться. Насправді мені не страшно. На дозиметрі я бачу, що радіація є, але рівень невисокий. Мені хотілося побачити оце колесо на власні очі. Хоча насправді я не можу дочекатись, коли побачу саме реактор зблизька. Долучатись до акції відвідувачам зони відчуження заборонено, адже прибирати тут можуть лише ті, хто працює на цій території. Усе сміття учасники передадуть на утилізацію. Іванна Еліна, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер. Потужний вибух на хімічному заводі у Китаї. Загинули щонайменше 47 людей, більш як 640 поранені. Усі вони наразі ушпиталені. На місці детонування спалахнула пожежа. До ранку її вдалося загасити. Що стало причиною вибуху, з'ясовують надзвичайники. Заводи з виробництва добрив працюють у містечку Янчен від 2007 року. Раніше його неодноразово штрафували за згубний вплив на довкілля. На річці Тигр поблизу іракського міста Мосул затонув туристичний паром. Загинули приблизно 100 людей. Загалом на облавку було зо 200 пасажирів. Більшість із них – жінки та діти, які не вміли плавати. Трагедія сталася під час святкування курдського Нового року. Її причиною називають перевищення дозволеної кількості пасажирів на борту в кілька разів. Керівника апарату та найближчого соратника опозиційного лідера Хуана Гуайдо влада Венесуели звинуватила у тероризмі. Роберто Мареро затримали напередодні під час рейду у Каракасі. За твердженнями слідства, 49-річний чоловік нібито причетний до змови Колумбії та низки країн Центральної Америки щодо повалення режиму очільника Венесуели Ніколаса Мадуро. Зокрема, прокуратура вважає, що посадовець очолював терористичний осередок. Під час обшуку у нього буцімто знайшли схованку зі зброєю та іноземною валютою. Європейський Союз і США вже висловилися за негайне звільнення Роберто Мореро. Держсекретар США Майк Помпео пригрозив уряду Мадуро серйозними наслідками, якщо венесуельська влада не скасує рішення про арешт. У Франції позбавили волі 23 учасників руху жовтих жилетів, яких затримали під час протестів минулої суботи у Парижі. Іще 19 фігурантів засудили умовно, 10 до обов'язкових суспільних робіт. 54 демонстрантам суд заборонив перебувати у столиці, проте на який термін – невідомо. Нагадаю, минулої суботи Францію охопила чергова вже 18-та хвиля протестів жовтих жилетів. Уперше на вулиці демонстранти вийшли 4 місяці тому через анонсоване підвищення цін на пальне. Згодом ініціативу скасували, але протести не згасли. Тепер мітингарі вимагають відставки чинної влади. За час акції країна зазнала збитків на понад 170 мільйонів євро. Держави-члени ЄС погодили план відтермінування Брекзиту на 22 травня. Таке рішення ухвалили під час саміту напередодні. Утім, це за умови, якщо наступного тижня парламент Великої Британії схвалить двосторонню угоду. Якщо ж цього не станеться, ЄС скоротить термін до 12 квітня. Про перспективи Брекзиту розповість Світлана Чернецька. Вся увага Європи прикута до неї. Британського прем'єра Тереза Мей – головна гостя цього саміту. І водночас головна невдаха. За 2 роки переговорів їй так і не вдалося організувати вихід Британії з ЄС. А напередодні вона вщент розсварилася зі своїм парламентом. Сюди ж приїхала просити про поблажку.
Я проситиму короткого відтермінування Брекзиту, а саме до кінця червня. Я вже говорила, що щиро шкодую у зв'язку з необхідністю такої відстрочки. Але це дасть час британському парламенту на вироблення остаточного рішення, відповідно до результатів референдуму. Двічі британський парламент відхиляв угоду щодо розлучення Лондона і Брюсселя. Тож країні потрібен додатковий час, аби вирішити, на яких умовах покидати ЄС. Усе це Тереза Мей підсумувала у своєму зверненні до європейських колег. Після виступу та запитань її відправили за двері, а решта 27 лідерів залишилися вирішувати, що відповісти Лондону. Я цілком відкритий до ідеї щодо технічного відтермінування, яке має бути якомога коротшим. Але всі повинні розуміти, якщо ми домовляємося про угоду щодо Брекзиту 2 роки, то змінювати її ми не будемо. А друге, якщо парламент за неї проголосує, ми рухаємося до Брекзиту без угоди. Без угоди, а значить без жодних домовленостей щодо майбутніх відносин. Цього не хочуть ані Лондон, ані Брюссель, адже у такому випадку на всіх чекає економічний хаос. Нинішні норми та закони просто припинять діяти. Утім, британський парламент вперто не погоджується на теперішні умови розлучення. І наступного тижня може втретє сказати своє «ні». Кожен усвідомлює, що це історична подія, і ми мусимо докласти усіх зусиль, аби Британія вийшла з ЄС впорядковано. І внесок у це можуть зробити голоси в британському парламенті. Ми прагнемо знайти правильне рішення, але маємо готуватися до того, що цього не станеться. Поки у Брюсселі вирішують долю Британії, у самій країні стрімко набирає голосів петиція про скасування Брекзиту. За 2 дні її підписала рекордна кількість людей – 1 мільйон. А сайт працює з перебоями, бо не витримує такого напливу. Тепер це звернення мають розглянути і уряд, і парламент. Щоправда, з усіх можливих варіантів розвитку подій, найменш вірогідно те, що Британія залишиться в ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Петиція проти Брекзиту набрала вже понад 2 мільйони голосів. І це лише за 1 добу. Сайт британського парламенту двічі давав збій, бо система не могла впоратись із такою навалою відвідувачів. Причому перший 1 мільйон голосів вдалося зібрати за перші 2 години голосування. Парламент розглядає петиції, під якими поставили понад 100 тисяч підписів. Дональд Трамп хоче визнати суверенітет Ізраїлю над Голанськими висотами. Про це він написав на своїй сторінці у Твіттері. Таку пропозицію привітав ізраїльський прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу. Натомість у Євросоюзі відреагували негативно. За словами речниці Дипслужби ЄС Майі Касьянич, це суперечить нормам міжнародного права. Голанські висоти – це спірні землі. До 1967 року вони були у складі Сирії, допоки армія Ізраїлю не захопила більшу частину цієї території під час 6-денної війни. Тепер сирійські та ізраїльські сили розділяє демілітаризована лінія. Фейсбук тримав паролі мільйонів користувачів відкритими, тож до них мали доступ тисячі працівників компанії. Окрім паролів від Фейсбук-сторінок, зберігали і паролі від Інстаграм-аккаунтів, адже вони зазвичай прив'язані один до одного. Цей факт визнало керівництво соціальної мережі. Там запевнили, що збій виявили лише у січні під час звичайної перевірки безпеки. З'ясували, що замість замаскованих і нечитабельних знаків працівники бачили справжній набір літер і цифр. У Фейсбуці переконують, що проблему усунули. Жертва шкуродерів, скаліченого канюка – це хижий птах родини Яструбових – знайшли неподалік Бучі на Київщині. Травми вказують на те, що пернатий постраждав саме від рук людини. Про долю пораненого птаха Магда Кривов'яз. Саме тут, просто на польовій дорозі, напередодні вночі невідомі викинули понівеченого птаха. Його знайшли місцеві мешканці, коли поверталися додому і одразу ж викликали зоорятівницю. Коли Ірина приїхала на місце і побачила закривавленого конюка, одразу зрозуміла – його рани – справа рук людини. Я думаю, що це своєго роду наказання за те, що він міг охотитися на домашню живність, яка живе в близлежащих цих домах. Всі ці травми нанесені чоловіком. Жінка одразу ж передала канюка Марії, яка займається реабілітацією диких птахів. Усю ніч вона слідкувала за станом постраждалого. Це найважча птаха, яка в нас була за 4 роки. У птаха зламана лапка, 2 глибоких симетричних проколи під крильми та серйозна травма голови. Ось тут вони повністю, ти знаєш, вони повністю симетричні. І
Я не знаю, що це за конструкція була така, як воно так симетрично його прокололо. Чітко під крилом ось тут і ось тут. В дикій природі такої симетрії травми не було б. Вся голова ось в такому стані, тобто чи скубали пір'я, чи, можливо, якоюсь речовиною заливали, тому що воно схоже наче на опік. Як якийсь токсичний опік. Обидва ока повністю вибиті. Знайти тих, хто це зробив, майже неможливо. І хоча люди, які знайшли птаха, бачили автівку зловмисників, однак не запам'ятали ні її марки, ні кольору. Когда ехали, они увидели машину, удивились, потому что ну, здесь действительно очень редко ездят машины. И остановились, потому что увидели, да, на дороге, как они сначала подумали, бревно. Об'їхати було невозможно. Таке знущання з птаха – злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність, каже Ірина. І допомогти знайти винуватців можуть лише свідки. Якщо люди перестануть боятися говорити о подобних інцидентах, о подобних зверствах, які відбуваються за сусідньою дверью, за сусіднім забором, от тоді, благодаря таким, таким вот даним, благодаря таким свідченням, і, можливо, знайти і наказати. А поки що птах з усіх сил бореться за життя. Та чи виживе, поки що невідомо. І якщо йому це вдасться, на птаха очікує тривала реабілітація. Та в дику природу повернутися він уже не зможе. Магда Краєва, Сергій Мясоєдов, новини, телеканал Інтер. Збірна України привезла золото спеціальної олімпіади, яка відбувалася в Об'єднаних Арабських Еміратах. Сьогодні переможці повернулися додому. Чемпіонів зустрічали і наші кореспонденти. Як у нас на Україні всі лани квітучі. Серед 25 жіночих футбольних команд зі всього світу на спеціальній олімпіаді в Арабських Еміратах наші дівчата перші. Ну, ми спочатку іспугалися, а потім як іграли, як вдома. От. Наслаждалися цим щасливим моментом. Я просто щаслива, що ми перше місце зайняли, що ми чемпіони України. От. Так ми всі молодці, от, можна сказати, що там відділити одного чоловіка, ми ще єдина команда, от, і ми всі раді, що цей момент настав. Цьогоріч в іграх взяли участь команди близько 170 країн світу. Українську збірну представляв 21 спортсмен із Житомира, Києва, Кропивницького, Сміли, Горішніх Плавнів, Червонограда та Миколаєва. Змагалися вони у шести дисциплінах. Спеціальні олімпіади – це насправді спеціальна олімпіада, це спорт для людей з вадами розумового розвитку. І наші олімпіади відбуваються так, як і великі олімпіади, раз на 4 роки. Перемога для дівчат з Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 2 не стала несподіванкою. Її спортсмени посідають перші місця практично кожен рік. Тренуються в нас два майданчика з штучним покриттям і гарєве поле. Майданчик з штучним покриттям нам допомогла побудувати спеціалізований морський порт Нікатера. І ми з ними працюємо вже 7 років. Зараз вони оплатили переліт нашої команди більше 100 тисяч гривень в Арабські Емірати і зворотньому порядку. Самі теплі і іскрені слова благодарності руководства Нікатери за те, що вони змогли обезпечити саме цю поїздку. Діти отримали і опыт, і удовольствие, і самое главное, вони просто приобрели ще навики для того, щоб потім їх використовувати в учебі, в житті. Ну, в общем-то, виконали. Вони свою задачу перевиконали. І дуже нас порадували з тренінгом. Всього українці привезли зі спеціальної олімпіади 14 медалей. Золото, окрім футболісток, взяли плавці та гімнасти, а також легкоатлети та бадмінтоністи. Юлія Касян, Ірина Розова, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. Національна збірна України з футболу сьогодні розпочинає боротьбу за путівку до Євро-2020. У Лісабоні команда Андрія Шевченка зіграє проти чинного володаря трофея збірної Португалії, у складі якої гратиме і зірковий Кріштіану Рональду. Натомість українська збірна посилилася нападником Жуніором Мораєшем. Днями бразильський футболіст отримав громадянство України. Окрім португальців, суперниками нашої збірної є команди Сербії, Люксембургу та Литви. Наразі у мене все. Більше новин у нашому вечірньому випуску з Олексієм Фадєєвим. Я бажаю вам гарного дня і вдалих вихідних. До зустрічі.